Той давній спогад ще не стерся, як моя мати молода тримала хліб напроти серця, вділяла нам і голубам. Малі були, і в тому сквері, в яким царя попхав селюк, ми годували сіропере, негорде птаство, просто з рук. Вони пили з мого відерця, звисали крила, як торби. Буває, що й добре серце оберне вільних на рабів.